Ми повертаємося до нашої студії з Оленою Комаловою-Кутинець, заступницею начальниці управління економіки з питань туризму і інвестицій. Ми будемо говорити про туризм і інвестиції. Правильно. І про стратегію. Угу. Добрий вечір. Добрий вечір. Я дуже рада, хоча і на завершення, але сподіваюсь, ви так само заряжені, як я, бо я дивилася всіх попередніх гостей, спікерів, так. І я дуже рада цій темі, взагалі обговорення. Мені багато чого подобається, і тому я заряжена і на позитиві буду говорити про інвестиції та туризм. Ще напередодні активних військових дій повномасштабного вторгнення була проведена така велика робота зі створення стратегії. Там так само було залучено максимальна кількість людей, не дивлячись на те, що це був такий період посткоронавірусний і ще перед війною. Але багато людей, багато груп активно брали участь у створенні цієї стратегії. От, власне, чим відрізняється ця стратегія, що саме, які напрямки обрали тоді під час от такого великого громадського обговорення? Дійсно, це була величезна робота, і це не тільки наш аналіз. Ми вже отримали аналіз і відгук від проєкту «Говерла», які вони подивилися нашу стратегію, і вони подивилися, як ми це завдяки вам, в тому числі, висвітлювали і зробили цей процес публічним. І вони сказали, що це дуже хороша робота, ну, можливо, не на відмінно, але своїми силами це те, що ми там прописали, вони кажуть, що навіть не потрібно її коригувати. Тобто ми справились всі разом, і вона дійсно вийшла жива, і не пройшла жодного коригування з боку депутатського корпусу, з боку міського голови. Тобто дійсно, що було написано людьми, воно все максимально, ми його скомпонували і вмістили в цю стратегію. Тому вона відрізняється тим, що від попередньої, тим, що додається такий туристичний пріоритет. Бо, ну, наприклад, до 2014 року ми не знали, що може бути, Южний може прийняти таку кількість туристів. І після 2014-го ми зрозуміли, що для нас це проблема, і, звичайно, всі проблеми ми перетворили в плани. Тому вона більш інвестиційно налаштована, вона більш туристично приваблива, і, ну, там навіть і гасло звучить, ну, перше, це інвестиції, економічно розвинуте, інвестиційно привабливе, туристично привабливе місто, громада. Тому дуже багато там прописано кроків, які нам прийдеться до 30-го року зробити. Зараз ми готуємо план заходів, де прописані вже, ну, наскільки ми можемо зараз прописати в умовах війни дедлайни, якісь терміни, але все ж таки намагаємось рухатися. Ми не застрягли, є вже пункти, які виконуються навіть під час війни, і це нас дуже тішить. Я особисто, ну, із-за того, що активно приймала участь, модерувала цей процес, аналізували ми управлінням економіки, все це створювали. Для нас це таке дуже рідний документ, і я сподіваюся, що мені буде не соромно, коли прийде 30-й рік, і ми все ж таки скажемо, нам вдалося виконати її на 98%. 2% просто відпадуть за вже устарілі, будуть застарілі, і тому ми їх не виконали. А можливо, ще внесемо зміни і зробимо на 120%. Тому я в цьому позитивно налаштована, і я думаю, що все в нас вийде. Плани щодо туризму і інвестицій – це, в принципі, після війни. І
після війни наша територія відповідно до цієї стратегії, який матиме пріоритет? Тобто це, чи будуть це, наприклад, якщо ми говоримо про туризм і бачимо, що у нас є Тельгульський лиман, біля Тельгульського, на Тельгульському лимані є певні розкопки, там і археологи проводять там свою роботу. Сьогодні ми почули від пана Олександра Середи теж, що тут дуже багата історія, але просто Російська імперія це все стерла свого часу. Від пана Олександра Чайківського, який розповів про історичні події, пов'язані з козацтвом. Чи буде, чи враховує ця стратегія дійсно оцей історичний період, який, по суті, зараз під якимось там шаром землі прихований від нас і від взагалі від світу? Так, ми намагалися зробити її настільки широкою за спектром своїх пріоритетів, що ми вмістили не тільки важливі речі для, в принципі, для існування міста, це як економічний розвиток, там інвестиції, це те, що дає нам гроші, це те, що дає нам розвиток і життя. Ми вмістили туди обов'язково комфортне життя, культурно насичене життя, туристично привабливо, це все є. І в нас немає пріоритет, да, вони написані, вони, ми навіть коли їм давали, ну, не за номером 1, 2, 3, щоб не казали, що це на першому місці пріоритет, це на другому, вони буквами А, Б, С, Д. Тобто немає тут найпріоритетнішого. Ми сподіваємося, що все це буде рухатися паралельно і кожному напрямку буде зазначена увага і зроблені всі заходи, які ми потребуємо сьогодні, які вирішила громада. Звичайно, ми прописували в туристичній привабливості нові туристичні маршрути, і Тетяна Васильівна Ярошенка вже є пропозиції, як вона це бачить з точки зору історії і так далі. І, звичайно, будемо робити якісь нові туристичні локації, нові місця, де можна робити невеликі такі заходи, івенти, тому все це є. Там є і на морі ми планували таку велику сцену, щоб вона була на відкритому повітрі, такий амфітеатр. Тому я сподіваюся, що це все буде. І ну, немає сьогодні, навіть приходять там керівники управлінь, і там якісь заходи виникають вже зараз. І вони кажуть, а воно вписується в стратегію. Ми відкриваємо стратегію, і ми бачимо, що вона настільки продумана, що не було сьогодні ще такого заходу, який би туди не вписався. Ну, тобто ми подумали про все. Це не від того, що ми такі розумні, а від того, що були фокус-групи з фахівцями, і кожен болів за своє, спортсмени за своє, культура за своє, молодь за своє. Тому все війшло, і ми дуже тішимося цим, що нам не, ну, не приходиться зараз вносити зміни, а ми, давайте, нам же ж треба якось це, бо воно все має працювати від стратегії, лягти у всі програми, і тоді вже фінансуватися далі, ну, як фінансується бюджет. Зараз після війни, після нашої перемоги повернуться наші хлопці, які будуть потребувати реабілітації. Чи продумано в самої стратегії будівництво якихось, наприклад, на тому самому Тельгульському лимані, якихось центрів для надання медичної допомоги, або навіть не медичної, а саме з реабілітації? Так як ми займалися процесом, це 20-21 рік, тому ми не могли собі очікувати навіть в ризиках, да, ми прописували, у нас основний ризик, там, де ми SWOT-аналіз робили, там був військова агресія, російська агресія. Але ми не розуміли масштабів і що це може дійсно торкнутися нас, і що це може бути така величезна проблема. Звичайно, в нас немає там конкретних заходів, якби ми зараз її писали, це, можливо, було б один із пріоритетів, неможливо, так само воно б так і було.
Але я думаю, що саме що стосується нашого міста, в нас є реабілітаційні центри, які будуються для дітей з обмеженими можливостями. Можливо, є якісь зараз комунальні приміщення, які можна переналаштувати на це. І я думаю, що це задача громади терміново вирішити це питання, бо воно, воно пече. Якщо потрібно, будь-які зміни вносяться в стратегію і переналаштовуються в пріоритетність, і ми вирішуємо по тому, що важливіше. А це сьогодні важливіше і найважливіше. Тому я думаю, що це треба сформувати, як це бачить громада. Вона вже йдуть розмови, як це можна зробити. Ми пишемо ми писали і в Державний фонд регіонального розвитку, і ЄБРР, і фонди міжнародні, які сьогодні десь в них вже програми ці є по облаштуванню таких центрів і так далі. Я думаю, що це просто вони зараз направляють свої кошти там, де більше постраждалі області, території. Тому прийде час, коли до нас дойде черга. Ми просто сьогодні не так пріоритетні. Тому я думаю, що ми зможемо будувати цей реабілітаційний центр. Можливо, там буде відділення спочатку. Можливо, я не знаю, я не кажу, що діти так довго чекали на цей центр, і вони їм вкрай необхідний він. І сказати зараз їм, що ні, він буде під військових, це теж неправильно. Треба знайти сьогодні ресурси, зрозуміти, що можна переобладнати, можливо, є якийсь спортивний комплекс, там, я не знаю, портовик, що буде з ним, як він буде, він сьогодні просто помирає. Я сьогодні не фахівець в цьому питанні, я не знаю, але я думаю, що керівництво міста знайде спосіб, щоб це все вирішити. Великий потенціал має Тельгульський лиман, там грязі лікувальні, які так само можна використовувати в реабілітаційних цілях. Так, я знаю, є висновок, ми отримали висновок щодо цілющості цих земель, цієї води, і що вона за показниками, навіть кращі показники, ніж на Куяльнику. Тому так, це дійсно в нас такий тепер такий скарб є, який потрібно розвивати і інфраструктурно, і будувати там, і там є територія для цього. І тому я думаю, що це теж буде зазначено в стратегії окремим якимось таким пунктом, який розширить не тільки туристичні маршрути там, а й якісь оздоровчі моменти, ми там все це пропишемо. Тим більше, що Коблевська громада взяла, так вийшло, вони взяли на себе такий більш розважальний бізнес, то мені здається, що наша громада в перспективі могла б розглядати і такий, тому тим більше, що він дуже необхідний. Так, реабілітаційні такі центри, вони, мені здається, що не будуть суперечити розвитку самого ландшафтного парку. Тобто це можна зробити таким чином, щоб так, це нас доповнювало, а не... Да, у нас з Коблівською громадою підписаний меморандум про співпрацю, тому, звичайно, ми себе вважаємо не конкурентами один одному, а навпаки намагаємося доповнювати один одного, і в якихось моментах, звичайно, дійшли такої згоди, що розважальна частина, вона правильніше буде, якщо вона буде десь відокремлена від спального району, де діти, де працівники підприємств і так далі. Тому, звичайно, ми будемо один одного доповнювати, так. І найголовніше питання, яке ми сьогодні обговорюємо, наскільки важлива назва в стратегії міста? От якщо розглядати це от з тієї точки зору майбутнього розвитку цієї території? Для мене дуже важливо. Я давно думаю про бренд міста.
от скільки на цій посаді, стільки намагаємось придумати якийсь бренд, якийсь логотип, якесь гасло, таке якесь, яке підкреслювало би нашу ідентичність. І всі ці роки нам це не вдається. Не вдається не тому, що ми не фахівці в цьому, а ми залучали інших фахівців. І за то не вдається, що воно не несе ніякого підґрунтя, воно не несе ніякого смислового навантаження, воно ніяк не вирізняє нас серед решти. Я із-за цього, із-за таких митерств, я ще до початку цього, я дуже зраділа, що нарешті ми до цього дійшли. Я сама вивчала цей процес і думаю, ну чого так? Ну чого нас так назвали? Чому ми южне? І скільки нас таких 7 в Україні? Південних, тільки південних, да? І всі, крім одного, це села, селища. Є ідентична абсолютно назва в Харківській області, місто Південне, Південна міська територіальна громада. Тобто, якщо ми перейменуємося в це, я думаю, почекайте, де ж наша ідентичність, де ж наша унікальність, а як ми будемо, номер 2, номер 3, номер 5. Потім я думаю, ладно, хорошо. Чому южне? Чому от це історія, чому южне? Я люблю історію, я дуже поважаю людей Южинської громади, які вивчають історію, я намагаюся їх слухати, запам'ятовую те, що вони розкопують, деколи повертаюся до цього і натикаюся на історію, як же створювалось наше місто, як була, радянський був такий план, побудувати 4 порти на території Радянського Союзу. За проєктом було побудовано тільки 2. Наш, Южний, і на Дальньому Сході – це Восточний. Не вийшло. В Росії. Да, в Росії. Ну, розглядалася мапа, чому ми Южний. Якби розглядалася мапа України, то, звичайно, ми взагалі-то ніяк і не південне. Да? От про це сказав пан Олександр. Бессарабія в нас – це південь Одеської області, да? Це найпівденніший порт – це Ізмаїл. Одеса, він південніший, ніж ми. Тобто ми взагалі-то не південний порт. Ну, ми так були названі, тому що на мапі Радянського Союзу ми були південніше, ну, якби просто... Москви. Да, південніше Москви. Сьогодні, якби вважати, що ми південь, ну, я вважаю, що це трохи... Географічно неправильно. Ну, неправильно, так. Я думаю, ладно, що це за підхід? Чому південне? Понаходила 20 населених пунктів по Україні із назвами Західне, Східне, Північне. І все це села, немає міста. От Західне, Східне, Північне, можете перевірити, це все села і селища. І вони в 5 областях України. Тобто я не розумію, ну якби і ви Західне, і в Запорізькій області Західне, і в Донецькій, і в Луганській, ну якби давайте, ну логіки, нема нічого. Я натикаюся на те, що це просто радянський штамп. А задля чого? Це частина ідеології, як уравніловки, що всі ми однакові, це масовість, що ми от такі великі і всі однакові під один, у нас немає ніякої ідентичності, унікальності. І я вважаю, що сьогодні саме, якщо ми дамо назву Південно, то ми ні від якого радянського історії не відходимо. Ну, це радянський штамп, який потрібно навпаки обрубати все, ніяким чином себе до Південного не відносити. Я навіть вважаю, що порт Південний сьогодні, він більше північний, тому що ми північне Причорномор'я. Ми офіційно, ми називаємося, наша територія – це Північне Причорномор'я. Тому ми логічніше були би портом північним, бо ми в українській мапі, ми північний порт. Тому багато питань, я це все вивчаю, і тому для мене
Ну, абсолютно нелогічним стає ця назва. Я так довго чекала якоїсь унікальної. Я от слухала всіх спікерів. Я готова розмовляти про будь-яку назву, але це не південне, бо це опять ні про що, нас це ніяк не ідентифікує, ніяк не посилає на майбутнє, ні якийсь не дає дітям заряд, нічого. Ми просто нейтральні, от просто прозорі. Тому я вважаю, що це унікальний шанс, який нам даний. Просто треба подумати і це не страшно змінювати думку. Потрібно просто в цьому розібратися. Я вірю в те, що люди, які просто до цього, вони не мають часу там кожного дня переглядати історію, як вона створювалась. Я хочу, щоб вони просто задумались. Відкрили Вікіпедії, відкрили Гугли, відкрили якісь енциклопедії, якісь книжки Красюка, який вивчав цю землю. Вернулися в якісь такі історичні події. І просто відчули серцем, дайте можливість цьому місту, як каже пані Лариса, це ж людей якось буде там звучати. А я собі уявляю, що якщо от місто стане і буде в нього інша назва, то це як от був Южний, да? Бо Южний, я взагалі не знаю, якого це роду, а Южний для мене це чоловічого роду. І от якби він йшов там, собі жив і в спортивній одежі постійно ходив, і тут його оділи у смокінг. Він зразу, все зразу ти говориш по-іншому, ти дихаєш по-іншому, ти собі ставиш плани по-іншому. Тому я вважаю, що для місто теж має душу, і дайте шанс нашому європейському містечку стати на рівень там, де достойні міста, а не села, селища і щось таке. Не будемо ображати села і селища, бо це ідентичність. Так, ми просто в іншій вісовій категорії. Це як порівнювати. Тут я нічого не ображаю, але ми місто, і ми маємо ставити собі такі завдання, які нам, які селу ти не посильні, а місто воно має бути амбітним, ставити собі величезні завдання, і тому ми до чогось можемо прийти. А якщо ми будемо такі собі. Я, якщо чесно, я ніколи не люблю такі порівняння робити, але те, що я бачу, як розвивається, наприклад, Доброслав, то дуже достойно насправді. Для мене вони і теж амбітно, і теж креативно. Тобто, це не залежить від того, від місцевості. Доброслав з Комінтернівського. Ім'я має бути ім'ям. Так, Доброслав – це для мене величезний приклад і сподівання на те, що вони своїм прикладом будуть заражати всіх навколо себе, і місто Южне в тому числі. Тому величезний респект тому, що вони роблять, але вони з Комінтернівського стали Доброславом. І оця добра слава, це стратегічно, ми говоримо про стратегію, і от в цьому саме слові закладена та стратегія, на що вони поставили. Вони не поставили, в них немає порту, в них немає ні одного лиману, в них немає нічого. Вони, це їхня стратегія розвитку. Не нічого. Лиману немає. Я пам'ятаю, була розмова з пані Прокопечко, і вона сказала, що коли вона їздила захищати ці назви, друга назва, яка Лиманське. І вона каже, яке Лиманське? У нас немає лиману. Тобто, і оце не те, що вони поставили добра слава, їм вдається просто з якоюсь геометричною прогресією. Я розумію, що через 5 років це буде центр туризму, і це супер. Я б хотіла, щоб вони цього досягали, і щоб ми на їхньому фоні підтягувались. Але я все ж таки вважаю, що у міста
більші можливості, більший потенціал, і його треба наповну використовувати. У нас дуже потужний портопромисловий вузол. Я сьогодні, коли, ну не сьогодні, сьогодні не приїжджають іноземні делегації, але коли приїжджають гості в нашу громаду, перше, що чим ми їх дивуємо, це портопромисловим вузлом. І коли вони, перекладачі, не знають, як перекласти, а що ж це вузол, це що, це вузол, як його перекласти? Mm-hmm. Я кажу, це такий портопромисловий центр, потужний. Це те, що це серце наше, це ми цим гордимося. І тому я вважаю, що це пріоритетна наша сфера, і ми маємо її розвивати і бути в цьому унікальні. Ми, перш за все, порт і економічно-промисловий центр. У нас, от що я казала в стратегії, ми вже виконуємо якісь такі пунктики. В нас в тому році відкрився індустріальний парк. Це те, що сьогодні відкривається в Україні. Відкрився на території Нових Біляр, там, де портопромисловий наш вузол. Він називається «Екопорт». І він сьогодні в пріоритеті Одеської області на отримання інвестицій і на розвиток цієї саме території. Тому це наша є унікальність. Я не виключаю сільське господарство, я не виключаю те, що ми унікальні в спорті і в культурі, в нас багато чого є, але те, що нас всіх кормить, це перш за все економіка і інвестиції і розвиток. Тому я б ставку робила на назву, яка б підкреслювала цей потенціал, і не потрібно було пояснювати, чому ми так називаємося, все було закладено вже в назві, як в Доброславі. Угу. І серед тих запропонованих назв, які були озвучені, оприлюднені в публічній площині, яка назва більше стратегічно, так, стратегічно імпонує вам? Пам'ятаю, як все починалося. Ну, я пам'ятаю, бо я народилася в Нових Білярах. Я пам'ятаю, як будувалось місто. Знаю на велике переселення новобілярців. Пан Олександр правильно сказав, що це дуже, що це альма-матер. Да? Ми звідти пішли. І місто народилося саме звідти. Спочатку як спальний район для людей, які будували порт і припортовий завод. І от мені оце порт дуже тоді, от я аналізувала, чого ж Одеський припортовий завод не назвали Одеський аміачний завод, чому його не назвали завод мінеральних добрив. Тому що маркетологів тоді не було, але люди були розумні, стратегічні, в них були такі плани, що нам ще повчитися. І вони назвали його припортовий, тому що все. Так, тільки місто Южне ці розумні назвали Южним. Думаю, що місто Южне просто назвали як спальний район, тоді воно було СМТ, ніхто там не думав, просто був порт Южний, і так просто назвали Южний. Не, я не думаю, що там вибирали, це от по схемі, яку ми трішки раніше обговорювали. Але мені подобається назва «Аненталь», як пані Ларисі. Але я вважаю, що якщо ми зробимо назву «Порт Аненталь», то вона взагалі зможе зробити те, що не зможуть зробити ці два слова окремо. Так, або «Портове», наприклад, є там такий варіант, да? Або просто «Аненталь». Тому що просто «Аненталь» треба пояснити, що ж таке «Аненталь», що це оця територія, що це оця гавань, в якій є серце економіки нашого міста. Але нашої громади, вибачте. І я вважаю, що от, ну, я підготувала обґрунтування, я побачила, як це може лягти і в наші символи, і в наші айдентику, да, там, в наший герб, в наші якісь історичні факти. І я вважаю, що «Порт Аненталь», воно звучить дуже м'яко, дуже потужно і на величезну перспективу. І в нас сьогодні, ну, люди скажуть, а чому не «Порт
південний тоді. Ну, про південний ми вже казали, і я хочу всім нагадати, що акваторія порту Південний сьогодні нараховує величезну кількість підприємств. Величезну. Це і Одеський припортовий завод, перш за все, і порт Південний, і ТІС Руда, і ТІС Зерно, і All Seeds, там куча всього, там їх 15, скільки, і тепер вже Екопорт, теж со знаком порт. От зараз вже, да, сформовано нове індустріальний парк. Його не назвали Південним, да? Його не назвали якимось... Назвали. Ні, Екопорт він називається. Ну, Екопорт це зараз назвали, а взагалі акваторія порту Південний. От, акваторія теж порту Південний. Ну, просто я хочу сказати, що в нашу акваторію входять і ті підприємства, які належать до Візирської громади, да? Вони там перереєструвалися, але... Якщо ми будемо позиціонувати себе як оцю потужну акваторію, яка інвестиційно приваблива, логістично вигідна і так далі, то виграє від цього і Візирська громада, бо це і перенесе інвестиції і до ТІСу, і до порту, і дасть можливості розвинутись там території, та що там після переселення звільниться на нові біляри, бивша територія Ненталі, і так далі. Тому величезна перспектива. Я її бачу, я її виклала. Я сподіваюся, що ми будемо обговорювати. Безумовно, я нікого не наполягаю. Але я хотіла б послухати інших. Мені хочеться сказати свою думку з цього приводу. Я думаю, що в нас вийде діалог і вийде, сподіваюся, що ми зможемо знайти таку назву, яка зазвучить унікально і зазвучить не тільки в просторі України. Ми сьогодні потужні імпортери, тому для мене те, як воно буде звучати англійською, теж дуже важливо. І слово «порт» в багатьох мовах перекладається, пишеться так само порт. Тому ми, коли чуємо це слово, ми зразу розуміємо, що це інфраструктура портова, що це значить море або там потужний там або річка, неважливо. Портове місто, воно вже туристично привабливе. Люди розуміють, що там є ресторани, там є кафе, там є якісь бізнес-можливості, тому це в будь-якому випадку це тільки плюс, плюс, плюс. Я хочу, знайдіть мені мінуси, я буду, ну, я зараз багато аналізую, і будь-які питання, будь-яка критика, вона конструктивна, тому давайте включатися всі, хтось щось одне прочитав, хтось друге, абсолютно, це конструктивний діалог, і давайте до нього долучатися, у нас є ще час, у нас є ще можливість подумати, і коли ми будемо старенькі, щоб нам не було соромно за те, що нам просто було не до цього, і ми про це не подумали. Угу. А як будуть називатися мешканці міста Порта-Ненталь? Мешканці Порта-Ненталю, можна сказати, а можна сказати порта-нентальці. Це прекрасно. Дякую дуже. На завершення буквально 2 хвилини, навіть менше. Попрошу показати, будь ласка, формій. Прорекламую сторінку у Фейсбуці, яка має назву «Є назва Южному». Тут публікуються новини, пов'язані з перейменуванням. Тут є певні навіть законодавчі якісь ініціативи стосовно перейменування, сам процес, хід засідань, фотографії міста Южного і все, що пов'язано з тим, що сьогодні обговорюється найбільше, це як ми будемо називатися. Тому всіх жителів міста Южного закликаю. Тут, до речі, є так само і перехід на... У нас є ще телеграм-канал, і крім того, тут ви зможете знайти Google-форму, яку можете заповнити для того, щоб запропонувати свою якусь оригінальну, красиву назву для нашого міста. Отже, будь ласка, шукайте нас, є назва Южному,
І переходьте, підписуйтеся і слідкуйте за тими новинами, які будуть тут з'являтися. Ну і сьогоднішній наш ефір вже завершений, проте ми будемо продовжувати обговорювати тему перейменування, тому що хочеться, щоб якомога більше інформації було озвучено і щоб до самого процесу перейменування жителі міста дійсно підійшли дуже серйозно. Тому що от на сьогоднішній день, судячи з нашого ефіру, ну ми тут озвучили ще додатково ще кілька назв, десь близько 5 назв, які можуть з'явитися до 10 вересня, але з самого ефіру стає зрозумілим, що назва Південне, вона може бути просто не прийнята Національною комісією зі стандартів державної мови у зв'язку з тим, що у неї є певні вади, які не будуть враховані, і просто ця назва не буде сприйнята. Тому давайте ми все ж таки зберемося всі разом, подумаємо гарненько, подивіться в ці 71 назву, яка вже зараз опублікована, в тому числі ви можете це зробити на цьому ресурсі, є назва Южному, який є у Фейсбуці, ну і так само і в Телеграмі, і прискіпливо просто подивіться, не з точки зору, що ви дуже хочете, щоб залишився Южний, а просто, от як би ви назвали би, наприклад, якби ви мали б таку нагоду назвати місто, власне, ви можете назвати місто, не просто там хтось звідкись, а ви хотіли б назвати місто, в якому ви хотіли б жити. Тому, будь ласка, долучайтеся, інформації достатньо, і я вас закликаю до цього поставитися дуже серйозно. Дякую, що були з нами протягом цих 3 годин. Дякую ЗСУ за те, що у нас не було жодної повітряної тривоги за ці 3 години. Зустрінемося вже з обговоренням інших тем в наступних наших випусках. На все добре.